Наближають повернення Криму. Так, голова Меджлісу і народний депутат України Рефат Чубаров прокоментував вчорашні зміни до Конституції. Напередодні Верховна Рада у другому читанні проголосувала за законопроект, який закріплює в основному законі стратегічний курс України на Євросоюз та НАТО. За висловилися 334 народних обранці. І окрім зовнішньополітичного напрямку, цей закон наближає й повернення окупованого півострова, переконаний Рефат Чубаров, бо прагнення до європейських цінностей зобов'язуватиме Україну розробити законодавство, яке збалансує вирішення кримських питань. Це такий кардинальний подальший крок для того, щоб ще далі укріпитися в своїй самостійності поза контролем Москви. От в цьому рядку НАТО, ЄС ми мали би поставити крапку і додати статус Криму як національно-територіальної автономії.